Кабінет міністрів України схвалив базові принципи української політичної і публічної діяльності на наступний рік. Ми вважаємо, що будь-яка криза завжди дає можливості. І ми хочемо використати ці можливості для того, щоб український парламент, президент країни і український уряд далі рухались шляхом ефективних реформ, далі рухались по шляху європейської інтеграції і досягнення тих результатів, на які очікує український народ. Уряд оголосив про базові політичні принципи. Перший принцип – це повна нетерпимість до корупції. Другий принцип – це прозорість української влади і розподіл влад і невтручання однієї гілки влади в діяльність іншої гілки влади. І третій принцип – це не на словах, а на ділі продовження курсу реформ. Видається, що для українського парламенту і для українського уряду та президента зараз треба прийняти швидко дуже важливі кроки. Прийняття законодавства про приватизацію і початок широкої, масштабної і, саме важливе, прозорої приватизації. Прийняття законодавства щодо реформування Державної фіскальної служби і реформування української митниці з тією метою, щоб зробити цю службу ефективною і некорумпованою. Прийняття законодавства для завершення процедури отримання безвізового режиму для України. Імплементація угоди про зону вільної торгівлі між Україною і Європейським Союзом. Повна прозорість в управлінні державних компаній. Ми оголосили про те, що на 50 найбільших українських державних компаній оголошується конкурс, який проводиться незалежним номінаційним комітетом. Хочу нагадати всім шановним представникам дипломатичного корпусу, що нам вдалося вже це зробити в найбільшій державній компанії України. Це Національна акціонерна компанія «Нафтогаз». Наша програма реформ також передбачає наближення українських збройних сил до стандартів країн-членів НАТО. І реформа збройних сил є ключова і потребує підтримки парламенту, і очолюється вона, звичайно, президентом країни. Також хотів би зазначити про необхідність завершення судової реформи. Бізнес-клімат в першу чергу залежить від того, чи в Україні запроваджені стандарти правової держави. Перше голосування щодо змін до Конституції відбулось на минулому пленарному тижні, і позиція уряду полягає в тому, що ми повинні невідкладно прийняти новий закон України про статус суддів і судоустрій, провести чесну і прозору переатестацію суддей, яка не передбачає перепризначення суддей, а яка передбачає реальну переатестацію кожного судді. І ті судді, які не відповідають високим критеріям верховенства права, повинні залишити суддівський корпус, а на їхнє місце так само на конкурсах повинні бути обрані нові чесні українські судді. Для нас вкрай важлива реформа державної служби. І тут я звертаюся до наших європейських партнерів з проханням по допомогу. Наш план в першу чергу базується на політичній стабільності і політичних компромісах, до чого уряд і фракція політичної партії, яку я очолюю, повністю готові. Ми вважаємо, що зараз з президентом країни нам необхідно на кінець-то чітко прийняти рішення про майбутнє країни, про структуру уряду і про план дій, який передбачає затвердження базових принципів публічної політики, які я щойно виголосив. Я окремо хотів би зазначити, що програма українських реформ підтримується Міжнародним валютним фондом. І тому для нас співпраця з Міжнародним валютним фондом є ключовим завданням на 2016 рік. Ми продемонстрували за останніх 24 місяці, що ті зобов'язання, які Україна оголошує на своєму шляху щодо проведення реформ, цей уряд, ця коаліція і цей президент виконують. Зараз нам необхідна довіра, і цю довіру повинен забезпечити український політичний клас. Довіра в тому, що наступні зобов'язання і кроки по реформам, які потрібні для країни, будуть прийняті кабінетом, будуть підтримані парламентом і будуть схвалені президентом держави. Ми, як уряд, не будемо зупинятися на половині шляху. Ми рухаємося далі.
А далі відповідальність українського політичного класу і українського парламенту за те, чи країна буде рухатись далі, чи вона зупиниться.